Дані проєкти були реалізовані на підтримку релокованого бізнесу, зокрема, спільно з Садівничим товариством «Мрія» було підготовлено проєкт для участі у програмі підтримки переміщення виробничих потужностей мікромалих та середніх підприємств у безпечній області. Даний проєкт був підтриманий програмою «USAID Agro» та Західноукраїнський ресурсний центр. Наступний проєкт, який було виграно грантовий, це був націлений на підтримку агробізнесу, зокрема із товариством з обмеженою відповідальністю ТДС СПГ «Партнер». Спільно було підготовлено грантову заявку «Інноваційні методи заготівлі зерна малого та середнього підприємництва як шлях до сталого розвитку зернового напряму та забезпечення продовольчої безпеки у Полтавській та Сумській областях». Термін реалізації даного проєкту буде відбуватися до 4 листопада 2023 року. Також спільно з Білоцькою та Козирівською селищними територіальними громадами було підготовлено аплікаційну форму для участі у проєкті «Лабораторії творчого діалогу у громадах». Термін реалізації даного проєкту – лютий і жовтень 2022 року. Наразі дані громади розробляють ГІС у своїх громадах, будуть його презентувати, якщо вони успішно себе зарекомендують під час реалізації участі в цьому проєкті, матимуть можливість в другому компоненті, який буде відкритий, це спільно з допомогою експертів ЮЛІТ підготувати плани відновлення своїх територіальних громад. Також спільно із представниками органів місцевого самоврядування, семи територіальних громад, зокрема Ожиця, Ожицької, Решетилівської, Лохвицької, Машівської, Заводської, Білицької та Снічанської територіальних громад було підготовлено та наразі реалізовується проєкт консорціум територіальних громад як запорука сталого розвитку малого та середнього підприємства за підтримкою ЄФО «Бізнес».